50 жителів села Локнис Теменського району вийшли сьогодні на трасу протестувати проти того, що фермерське товариство без їх згоди виорало частину паїв. На них люди заготовляли сіно. Співзасновник товариства «Сіверський край» Олег Шитіков каже, так сталося, бо ці паї знаходились між тими, які вони орендували. Натомість запропонували людям інші ділянки. Деталі в сюжеті. Сьогодні, у перші дня, 50 жителів села Локнисте вийшли на трасу Мена Чернігів. Кажуть, протестувати проти того, що в ніч з п'ятниці на суботу місцеве фермерське товариство без їхньої згоди переорало їхні паї. Це люди, які приїхали самозахватом, виграли. До людей на трасу приїздять представники товариства «Сіверський край» та Менської райдержадміністрації. Всі разом вони їдуть на виоране поле. Тут була перекрита дорога більше 2 годин. Ми зараз на поле нам потрібно їхати, це кілометрів 8 звідси. Люди теж, частина на поле, частина в сільській раді, а потім в сільській раді зустрінемось, будемо дивитися. Це середина моєї пайки, мій сінокос. За що цього ми живемо, ми ніде не робимо. Ви стоїте на моїй пайці, кінчається моя пайка ось. Ось мій державний акт. Ось мій державний акт. А у нас де я вам його здавала? Послушайте, ніхто не говорить, що ви здавали. Експерт із земельних відносин товариства «Сіверський край» Карина Шитікова каже: вони проти того, щоб ми сюди заходили і орали землю. Ця вся площадь – це 450 гектарів. Виходить, що з однієї сторони працює фермер і з іншої сторони фермер. Між ними є 280 гектарів, які не були в оренді. Ми взяли в оренду 130 гектарів. На основі цих документів ми працюємо на цій землі. Документи у нас знаходяться на офісі. На полі починається штовханина між власниками паїв та представниками фермерського товариства. Нормально, мурашки лізли ночі. Документів при собі представники Сіверського краю не мали. Карина Шитікова сказала, що покаже їх у середу у відділку поліції. Перший заступник голови Менської райдержадміністрації Сергій Мурований називає дії фермерів рейдерським захопленням. Більше 50 гектарів вже побили, аби ми ще почекали, чи люди почекали ще тиждень. Далі ще пішло так само. І так можна забрати і 200, і 300, тому що, дивіться, сіножать тут ну, просто сказка. Немає. У орендаторів більше 50 документів, більше ніж на 50 гектарів. Навіть якщо у них і є на 20-30, але воно латочками, шахматки, то є тут вже є рейдерське захоплення, що людських паїв, що державної власності. Після цього в сільській раді жителі показують акти на землю. Кажуть, разом з полем фермери переорали і дороги. Дороги в ніякому разі не можна що? Переорювати. Чому? Тому що це є, бо це є державна власність. Да, правильно? А якщо це якщо є криля і ви берете в оренду, тоді ви можете переорати. Але якщо тут десь залишається хоч одна тяточка чи шашечка, ви повинні цю дорогу, хоч це буде і весь вас масив, ви повинні залишити. Один із співзасновників товариства «Сіверський край» Олег Шитіков розповідає, чому виорали паї, які жителі Локнистого не здавали в оренду товариству. Та не здали нам договора, ми почали працювати на землі, відповідно законом України, да, який дозволяє нам, в більшості паїв этих, да, заїжджати на поле і вибивати одним масивом, тому що ніхто не може там по 70 сотих обрабатывать, понимаете? Не може там по 50 обрабатывать. А тим людям, які зараз виступають, да, ми їм предложили законом же, опять же, України виділити з тої сторони, де їм удобно. Жителі Локнистого, які протестували, кажуть, інших ділянок не хочуть. Будуть давати, де вони захочуть. А що будуть давати? Випас. Богу з нашого знайшли, з нашої території, щоб освободили. Щоб убралися з нашого лугу. Щоб не трогали наші паї. Валентина Малько, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. За словами першого заступника голови Менської райдержадміністрації Сергія Мурованого, проти орендарів поліція відкрила кримінальне провадження. У середу вони мають представити документи на землю, в п'ятницю приїхати до Локнистого на переговори з жителями села. Речниця Нацполіції в області Юлія Ковтун сказала, коментарі з приводу цієї ситуації надасть завтра.